Доброго дня. Мене та мою родину війна 24 лютого 2022 року застала у нашій домівці, в нашій квартирі в місті Берислав Херсонської області. Прокинулись ми від потужних вибухів, які сколихнули наш будинок. Дуже прилякались мої діти, молодша донька Оля, якій зараз 6 років, син Вітя, якому зараз 13 років. Потім була окупація. Це було дуже тяжко морально. Тому ми вирішили виїжджати. Хоча й прожили під окупацією півроку, бо виїхали ми в серпні 2022 року. Виїжджали через Запоріжжя, поїхали до Львова евакуаційним потягом. У Львові прожили майже 4 місяці, але життя там дуже дороге, тому вирішили вертатися поближче до, додому і переїхали до міста Миколаїв. Наразі ми проживаємо тут з грудня місяця. Наше рідне місто Берислав наразі деокуповане з листопада місяця, але зараз там продовжуються потужні обстріли, щоденні обстріли, скидують авіабомби. Напевно, не лишилося там жодного приміщення, будівлі, яка б не постраждала від тих обстрілів. Раніше я працювала там спеціалістом в управлінні соціального захисту. Наразі ми проживаємо тут. Моя донька цього року йде в школу, тому ми потребуємо матеріальної підтримки та допомоги. Прошу всіх небайдужих допомогти, якщо це можливо. Найбільший мій страх – це те, що рашисти можуть повернутися до мого міста і знову ходити його вулицями. Але я щиро вірю в наші Збройні Сили, вірю в те, що вони виженуть усіх цих покидьків з нашої землі. І все у нас буде як раніше. І ми повернемось додому. Дякую.